Вадиму 32. Зізнається, вперше в житті спробував наркотики у підлітковому віці. Все почалося із марихуани, сподобалось, а далі затягнуло у прірву наркозалежності. Каже, чого тільки за ці 17 років не пробував. Старші приятелі употребляли трамадол. Ну, я вирішив спробувати теж, як би, мені дуже це подобалось. И, в общем-то, с этого все и началось. Ну, после этого, конечно, пошло инъекционное употребление. В общем, завязалось, и так вот 17 лет в таком режиме. Щоб отримати гроші на нову дозу, Вадим почав красти гроші. Спочатку в сім'ї, потім дійшло до грабежів. Проблеми і борги завели чоловіка у глухий кут. І врешті у Вадима з'явилося бажання позбавитися, як він каже, внутрішніх демонів. У реабілітаційному центрі «Наша справа» перебуває більше 2 місяців. Я, в принципі, вперше узнав, що таке настоящая психотерапія. Тобто, я вважаю, що не решив проблему з самим собою, внутрішні проблеми, взагалі невозможно решити проблему з употреблением. Реабілітаційний центр існує з 2017 року. Наразі тут перебуває 28 людей. Психотерапевт закладу каже, щоб пройти реабілітацію, передусім треба мати щире бажання. Ми відбираємо людей, які дійсно мотивовані для цього процесу. Поскольку у нас очень много ребят с подобной проблемой могут хотеть, да, в кавычках, прийти на реабилитацию просто по причине того, что они попали в большие кредиты, у них уголовные дела, у них какие-то социальные проблемы, но подлинного желания что-то делать со своей проблемой у них нет. Вот для этого система собеседования помогает выявить, ну, назовем так, подлинную мотивацию. У центрі «Наша справа» люди перебувають постійно, впродовж усіх 4 місяців курсу. Тут сплять, їдять, проходять курс психотерапії. Тут і дозвілля. Реабілітація потребує коштів, і сплачувати за нею спроможні не всі пацієнти. Фінансову підтримку центру надають бізнесмени-меценати. Ми отримуємо спонсорську допомогу Дмитрія Сімиренка і... Она заключается не только в ремонтах, в оборудовании, в каких-то спортивных площадках, которые им уже были построены, сделаны и нам предоставлены. Самое важное, что эта помощь заключена в помощи помогать вот этим ребятам, которые не имеют социальной возможности, финансовой я имею в виду, проходить у нас реабилитацию. Дмитро Семеренко не лише бізнесмен-фінансист, а й відомий спортсмен, популяризатор здорового способу життя. Розповідає, чому небайдуже ставиться до проблеми людей із залежностями. В Дніпропетровській області особо остра проблема стоїть з наркоманією. Я сам родом із Дніпродзержинська, і все моє дитинство, вокруг мене, рядом, где-то присутствовали наркотики. І, к огромному моєму сожалению, вони неблагополучно, в основному неблагополучно сказувались на судьбі подростков і взрослих людей. Також Дмитро Семеренко обов'язково підтримує випускників центру після реабілітації. Адже повернення до колишньої атмосфери підвищує шанс рецидиву залежності. На нашому производстві вже працюють люди, випускники подобних центрів. І люди, які прийшли різноробочими, вже достигли висот, як начальник участка, і вони мають сім'ю, мають автомобіль, квартиру, у них діти, здорові, слава Богу, діти, і все у них добре, я іскренне рад. Ведь поймите, самая большая проблема бывшего зависимого наркомана в том, что когда он вышел из центра, возвращается в ту же среду. То есть он возвращается на те же районы, к тем же друзьям, приятелям, в то же общество и опять на новый круг, все на новый круг. Очень легко вернуть на новый круг, происходит рецидив. И чтобы этого не было, нужно создать что-то новое, дать новое увлечение. Нужно, чтобы он заново в себя поверил, в эту работу, что он что-то может. Важно поверить в этого человека.